дякувати силам ППО, нашим енергетикам і нашому народу. ППО. Більшість ракет збили. Енергетики вже почали відновлювати світло. Наш народ ніколи не здається. Слава Україні! Вмикають на 4 години, інколи на 6, так, ну, це коли як виходить. І десь, як світло вмикається, я йду сюди і тихенько розпалюю ці буржуйки. І люди потім вже йдуть сюди, грітись. Особливо з дітьми часто ходять. І кашу варять дітям. Бо тому що 4 часа 6, чи там 6, то, ну, діти хочуть і пити, і їсти, і це тепло. For more informative videos like this, keep watching India Today Newsmo.